Я б хотіла, щоб ви мене підстригли, підрівняли кінчики волосся. Гаразд, там у коридорі є вішак. Я знаю, що багато людей не можуть собі дозволити піти в перукарню і постригтись. Наші послуги вони безкоштовні, тому що перукарня на соціальній основі і безкоштовно обслуговуємо наших клієнтів. Я задоволена, коли можу постригти малих діток, особливо, коли їх багато в сім'ї і вони не мають можливості піти підстригтись. Наприклад, у мого дяді багато дітей, да? І для того, щоб підстригти там п'ятеро хлопчиків, то йому треба хоча б 1000 гривень віддати за ці стрижки. Так? І вмісто того, щоб він заплатив за стрижку, він може купити, придбати для них їжу. І багато дітей ромської національності, так, багатодітні, малозабезпечені, з неблагополучних сімей люди, так, діти. І вони хочуть виглядати так гарно, особливо діти, які ходять в школу, вони теж хочуть виглядати гарно, як і всі інші дітки. І ця соціальна послуга для них, я думаю, це дуже доречно, дуже добре. Вони приходять, підстрижуться, можуть тут навіть кави випити, чаю випити. На мамена? Мамет? Спасибо. Ти посидь, я сюди покладу. Взагалі, моя мрія з дитинства була стати перукарем. Але так як ми не мали можливості, мої батьки не мали можливості проплатити там. В той час не брали після 9 класу на перукаря. І все, що було, це один варіант швея. Так і ми не мали варіанту, пішли вчитися на швею. Але швея – це не було те, що мені подобалося, це не моя професія була. А не дивлячись на це все, я закінчила професію швею, вже будучи матір'ю однієї дитини. І в цей час вже, таке відчуття, що все, вже буду нянчити, буду виховувати дітей, так? І все на цьому. І як прийшла ця людина і запропонувала ось такий варіант, що є можливість безкоштовно вчитися. Ми пройшли тренінги, навчання і також виграли проєкт по навчанню на перукаря. Ми закінчили навчання. Після того вже прийшов час, коли треба було освоїти цю професію і набратись практики, навиків. Було багато випадків, коли нас не хотіли брати на роботу, тому що ми ромської національності, і куди би ми не звертались, всі нам відмовляли. Після того прийшла і ця ідея, що ми відкриємо свій салон краси або свою перукарню для ромських дівчат, для ромської нації, але ми не проти, якщо й прийдуть і другої нації люди, тобто українці або ще, хоча ми теж українці. На протязі 9 років ми не здавалися, кому могли, ми всім говорили про себе, давали знати, що ми хочемо змінити майбутнє, ми хочемо вчитися, ми не хочемо підмітати на вулиці, так, але хочемо мати свою професію, ми хочемо дійти до своєї мрії. Вже коли, мабуть, навіть ми забули вже про те все, так, пройшли оці роки, і тут війна почалась після війни. Знаємо так, що ООН, також громадська організація «Неймія», дуже багато допомагали переселенцям, ВПО. І в нашій церкві теж було багато переселенців. І
Так і виникла ідея, що ми можемо зробити для ВПО і для місцевих жителів, що ми для них можемо зробити корисне та добре. І після того, з допомогою нашого пастора Фонтуша Віктора, який теж дуже багато в цьому поучаствував, Тетяна Михайлівна Мачабелі, яка теж дуже багато нас підтримує якраз в цій сфері краси, сфері перукарні, ООН, організація. І вони зробили, скажімо, свій вклад в відкриття цієї перукарні, соціальної перукарні. Ну що, буде так добре? Все, все? А полубок сьогодні? Та то полубок. Не такий полубок. Не так ходив. Часто буває таке, що людину доводиться змінювати кардинально, так? Інколи приходять чоловіки, у яких от така шевелюра, да? От така борода, і коли ми їх стрижемо, вони молодіють прям на 10 років 100%. Два рази на тиждень у нас працює перукарня понеділок і середа. Ми тут проводимо свій час. Більшість підходить людям не зранку, а після обіду. Коли ми стрижемо, то все розмовляємо з людьми, і вони розказують про свої життєві обставини, про те, як вони там жили, чим займалися. І десь є слова підтримки для них, що ну, Бог поможе, буде все добре, ви це пройдете. Там багато просять допомоги. Так як ми працюємо і фасилітаторами, так, і займаємося ВПО, то багато звертається людей. Давай, сіко. Просто Данила має один рюкзак. Можна наскільки він чай? Плюси роботи – це майже, ну, як я сказала, це задоволені люди. Це те, що я отримую від цього задоволення. Це те, що моя мрія вже якби в процесі, да, вона вже ну, практично виконана. Це те, що я здобула те, що хотіла. Мінуси – це коли багато волосся, ти чуєш на собі, так? Вони всі вдячні, вони всі дякують. І це приємно, коли ти щось зробиш і тобі подякують. Приємно, да? Ну, вже ж чекаю я подяки, тому що я теж роблю це просто так, да? І хоча б їхнє щире дякую, їхня посмішка, і вже радує сіти. Дуже подобається. Дякую, мені дуже подобається. Дуже гарно. Дуже мені до вподоби.